Всім вітання! І сьогодні пропоную розбір ось цієї моделі светру спицями. Хочу одразу відмітити, що це фабрична модель, тому будьте уважні, все ж таки це все, що я вам розповідаю, це максимально орієнтовано на цю модель, підібраний візерунок і все подібне, але це фабрична модель, не в'язана вручну, одразу кажу. Також хочу звернути вашу увагу, що горловинка в цій моделі, ось бачите, вона така, як ходить. І зараз я зрозуміла, що це доволі популярні светри, бо багато моделей саме з таким варіантом светру. Тут подовжена лінія реглану погону йде, і потім йде рукав. Тобто светр має бути оверсайз. Тому якщо я зараз буду давати вам заміри на светр, а ви орієнтуйтесь під свої руки. Розрахунки зроблені на 4 розміри S, M, L і XL. Ви можете використовувати мої розрахунки по таблиці або підставляти свої власні заміри. Подивіться, будь ласка, в таблиці, які потрібні заміри. Я буду розповідати, які також ще потрібні заміри. І прораховуючи разом зі мною, ви можете підставляти свої заміри і в'язати свій ідеальний светр. Не забудьте спочатку обов'язково зв'язати зразок, адже це важливо для того, щоб ми змогли з вами визначити свою щільність в'язання. Я маю зразок саме цього візеруночку і про нього я вам розповідаю. Стосовно того, з якої пряжі краще в'язати цей светр, я б рекомендувала обирати меренос, напівмеренос або якусь суміш альпаки чи ще якісь цікаві суміші пряжі з натуральним складом і якоюсь частиною синтетики. Метраж пряжі краще хай буде близько 300-350 метрів на 100 грамів. І спиці обираємо номером 3-4, все ж таки в залежності від пряжі. Тому що для альпаки краще брати номер 4, для мараносу краще брати менший розмір. Я використала для в'язання зразочечка ось таку пряжу Alize Lana Grossa від Cool Wool. Тут 100% меренос, 160 метрів на 50 грамів. І зразок я в'язала на спицях 3,5 Knitpro Zing. Моя щільність в'язання склала 2,476 тисячних петлі в 1 см та 3,77 тисячних рядів в 1 см. Ще раз хочу сказати, що даний светр краще в'язати в техніці реглан погон, починаючи від горловини і донизу одним цілим полотном. Що нам потрібно знати за заміри, окрім тих, що представлені в таблиці? Нам потрібно знати обхват голови, щоб светр зайшов вам по голові і мав вільний обхват по шиї. Я буду орієнтуватись на такі заміри, як 54, 56, 58 і 60 см. Саме для горловини я набиратиму по цим замірам. Для розмірів S, M, L, XL. Ви можете брати свої заміри. Якщо ви хочете, щоб светр сів більш щільніше по шиї, взяти менші заміри. Якщо ви хочете більш вільніший светр, то, звичайно, беріть другі інші заміри. Також нам потрібно визначитись з довжиною погону светру, де я орієнтуюся на такі цифри 13, 15, 17, 19, відповідно до розмірів S, M, L і XL. Також нам треба знати довжину пройми 14, 15, 16 см відповідно до розміру S, M, L і XL. А також довжина рукава від пройми для розміру S 39 см, M 41, L 43 я беру і 45 см для розміру XL. Точнісінько також і довжина светра від пройми, де йдуть 39, 41, 43 і 45 см відповідно розмірам S, M, L і XL. Ці розміри дозволять вам правильно розрахувати кількість петель і рядів для вашого виробу.
Звичайно, якщо у вас є бажання, ви хочете зв'язати свій ідеальний светр, ви можете підставляти свої власні заміри за моїми розрахунками. Це буде набагато легше і простіше, звичайно. І ви зможете зв'язати той светр, який буде ідеально сидіти по вас. Але не забуваємо, що це виріб фабричний. І якщо, наприклад, я кажу про себе особисто, для себе я в'яжу вироби розміру XL, то для мене, наприклад, довжина рукава від пройми 45 см буде дуже задовга. Я таку не люблю. Навіть якщо б я хотіла, щоб рукав спадав десь сюди, то мені буде достатньо близько 43-42 см. На даний момент я в'яжу светр, де в мене довжина від пройми йде 41 см. Ось так. Тому це стандартні заміри, які я знайшла в інтернеті для розмірів S, M, L і XL. Ви ж можете, ще раз повторюсь, підставляти свої заміри. Давайте почнемо розрахуночки. Я вже все порахувала, буду розповідати, як, що я рахувала. Ви ж за мною можете підставляти. Довжина горловини нашого виробу приблизно 7 см. Якщо ви хочете вищу, таку, щоб прям, знаєте, сховати підборідок і не прижимаючись, бо на моделі, якщо ви гарненько роздивитесь, светрик має таке між підборіддям і шиєю трішки свільного пространства, то тут десь близько 7 см. Хочете більше, робіть більше. Хочете менше, робіть менше. Це також кожного вибір людини. Я тільки рекомендації можу давати. Скільки рядів в'язати? Запитують багато, бо багато хто не розуміє про ці 7 см. Наприклад, важливіше кількість сантиметрів, а для когось важливіше кількість рядів. Давайте далі. 7 см я множу на щільність мого в'язання в рядах, де вона складала 3,77. І отримую 21,539 ряда. 539 ряда ми явно в'язати не будемо, значить, у нас буде 22 ряди. Одразу нам треба визначити, скільки ж набрати петель на спиці. Набираємо класичним способом, в'язати резиночку. Головне, щоб не стягувало сильно ваше в'язання, і буде все ідеально. Для об'єму горловинки ми набираємо, ми множимо 54 сантиметри на нашу щільність в'язання 2,476 і отримаємо 133,542. Також само можете побачити, поставити зараз на паузу. Для 56 сантиметрів ми також ось набираємо. 58 сантиметрів ми набираємо. Також перераховуємо, і 60 також. Не буду повторюватись, дуже багато цифр, щоб не витрачати час. Поставте, кому треба свій розмір, якщо ви хочете саме по цим замірам, поставте на паузу і заберіть розміри. Зараз все ж таки про петлі скажу. Але ж, да, ми можемо відкинути, там, округлити по правилам математики, 133 буде 134, 138 буде 139, і так далі, і так далі, якщо ми подивимося на ці цифри. Але у нас є рапорт візерунку, і нам обов'язково треба вписати рапорт візерунку. Тому кількість петель має ділитись на кількість петель в рапорті візерунку. В нашому випадку 4 петлі в рапорті візерунку. Схема візерунку, звичайно, є на каналі. Я вам зараз ще раз продублюю. В кінці відео також буде, або ж в спільноті схема візерунку є. Нема питань. Тому 132 петлі ми будемо набирати для розміру S, для розміру M ми наберемо 140 петель, 144 петлі ми наберемо для розміру L і 148 петель для розміру XL. Це відповідно 33, 35, 36 і 37 рапортів ми будемо в'язати візерунку для кожного розміру відповідно там S, M, L і XL. Далі йдемо розбиратися, що ж нам далі робити. Ось така в нас верхня частинка, ось початок нашого ряду. І ми з вами одразу визначаємо, якщо гарно роздивимося картинку нашого погону, то нам на погон відведено дві петельки, можна добре побачити, і є петелечка, якби виворітня імітація. Скоріше за все, светр в'язався окремими
елементами, деталями і потім зшивалася. В нашому випадку, навіщо це робити? Звичайно, ви можете зробити, зв'язати окремо моїми деталями, потім вив'язати рукав, пришити. Навіщо? Ми робимо те, що простіше. Тобто ми будемо в'язати в реглану погон, і на погон ми відводимо по 5 петель. На один і на другий погон. У нас 2 погони. Ми маємо кількість петель, ми маємо погони. Для того, щоб визначити, скільки петель піде на спинку і скільки піде наперед, нам потрібно від набраної кількості петель, в нашому випадку 140, 132, 144, 148, маю надію, що ви бачите їх, від набраної кількості петель відняти кількість петель для погону. Ось, дивіться, у мене ось така є формула, я тут зробила вже зразу. І поділити навпіл. Тобто половинка піде на спинку петель, половинка піде на передню частинку. Дивіться, 132 петлі, віднімаємо 5 помножене на 2, віднімаємо 10 петель да, наших і поділяємо їх навпіл. По 61 петлі ми відводимо з вами на спинку і відводимо з вами на перед. Точнісінько такі ж самі розрахунки йдуть для M, L і XL. Для M по 65 петель, для L по 67 петель і для XL по 69 петель. Але почекайте, не спішіть, нам потрібно зв'язати росток. Чим більше ви зв'яжете росток, чим більше ви зроблите заглиблення попередній частині, тим менше буде оцей ефект хвилі в попередній частині светра. Це є доволі розповсюджена проблема виробу, який в'яжеться в техніці реглан-погон. Тому для того, щоб цього уникнути, мінімізувати і посадити светр ідеально, потрібен росток, потрібно заглиблення попередньої частини. Так як у нас по 5 петель на погон відведено, то гуляти можна просто суперово. Тому ми будемо з вами робити розворот в кожній петлі погону. По одній петлі, тобто 10 розворотів обов'язково зробити варто. Це буде добре і для розміру S, це буде добре для розміру XL. Звичайно, якби в нас було більше петель, то ми могли б зробити в погоні, я маю на увазі, то ми могли б з вами зробити або більше, або менше розворотів відповідно до розміру. Звичайно, чим більше розворотів ви зробите у S, тим менше буде ця хвиля видна, аніж у розмірі XL. Це, звичайно, така момент. Бо чим більше заглублення, чим більше розмір, тим більше потрібен розмір росточка. Як рахувати розмір ростка, у мене є на каналі відео, повертатись зараз туди не будемо. Ми про светр. Так. Але ж ми будемо в'язати погон. І я хочу нагадати тим, хто ще не знає цього нюанса. В техніці погон, частина по плечах погони відв'язується з прибавлянням в кожному ряду. Прибавляння ми виконуємо з вами перед погоном і після погону. В погони ми не заходимо, щоб була ідеально рівна лінія. Тому до в'язання, як правильно в'язати погон, я також ще повернуся, у мене тут є текстик, це я спеціально прописала, щоб не забувати. Так, що робимо ми з вами далі? Ми робимо, в'яжемо росток, але для того, щоб в'язати росток, ви уявляєте, да, ми будемо ось туди-сюди шагати, і по спинці ми з вами додамо 20 петель, поки ми будемо шагати туди-сюди. Адже ми будемо додавати в одній частині, перевернули в іншу сторону, також додали по 2 петлі. За 10 рядів в'язання ми додамо 20 петель. Це дуже велика кількість петель, тому обов'язково треба підлаштувати петлі. Я це роблю таким чином. Я половину донаданих петель додаю до передньої частинки, а половину залишаю в спинці. Тому, що ми робимо? Ми додали з вами 20 петель, ділимо їх навпіл. Ті, що на спинку, ми віднімаємо по 10 петель, 61 петля для розміру S віднімаємо 10 петель, 65 петель для розміру M віднімаємо 10 петель, 75 петель для розміру L віднімаємо 10 петель і 69 петель віднімаємо 10 петель для розміру XL. У нас виходить на спинку, ми відведемо по 51, 55, 57, 59 петель відповідно до розміру.
відповідно, для передньої частинки ми додамо ці 10 петель, і у нас вийде. Тобто, там, де ми віднімали цифри, ми будемо тепер додавати по 10. І отримаємо для розміру S 71 петлю, для розміру M 75, для розміру L 77 і для розміру XL 79 петель. Ось так у нас виходить росточок. Як же ж ми в'яжемо погон? Одразу я кажу те, що я побачила на малюночку. Погон ми будемо в'язати відповідно до нашого малюнку. Він буде мати 4 рапорти також ряда, але 5 петель. Як він буде в'язатися? 2 петлі лицьові, 1 петля виворітня, 2 петлі лицьові в погоні. Другий ряд. Ми в'яжемо, якщо це поворотнє в'язання, то в нас буде 2 виворітні, 1 лицьова, 2 виворітні. Коли ми вже перейдемо на в'язання по колу, то другий ряд у нас буде 2 лицьові петлі, 1 виворітня, 2 лицьові петлі. Третій ряд ми робимо перехрещення 2 лицьових петель. Тобто, я вам зараз покажу, як ви це зробите. Знімемо кромкову петлю. І ми поміняєте місцями. Ага, тут зараз ще в мене виворітня, почекайте. Будь ласочка. Поміняєте місцями. Тобто, спочатку зайдете за другу, зв'яжете петлю, а потім спустили і прив'язали наступну. Тобто, ось таким чином я рекомендую в'язати сам погон. Далі нам потрібно з вами поговорити про сам погон і скільки ж рядів його в'язати. Поки ми оце тут будемо з вами ходити, прив'язувати, і ще нам далі нам потрібно зробити заглиблення по передній частинці виробу. Тобто, нам потрібно з вами зробити хоча б 5 розвернень. Ви можете зробити більше. Чим більше ви зробите за розвернень, тим більше у вас буде по шиї заглиблення і менше буде цієї хвилі, я вам серйозно кажу. Ось дивіться. Для того, щоб в'язати виріб, нам потрібно обов'язково петлі передньої частинки умовно розділити на 3 частини. 3, 1, 2, 3. І робити заглиблення ми можемо в першій частині і в третій частині. Центральну частину ви ні в якому разі не трогаєте. Тобто, ми будемо мати 24-24 петлі, якщо я не помиляюсь. Я десь прописала і сюди не перенесла. 24 петлі в нас буде тут і тут, 23 центральних. У розмірі, це для розміра S. Для розміра M у нас буде по 25 петель. Для розміра L по 26 і центр 25, а для розміра XL також по 26, але в центрі в нас буде 27 петель, які ми не маємо трогати. Розвертання ми будемо робити, також ще 10 рядів ми будемо відв'язувати і будемо робити розвертання. Тобто ви як в'язали росточок, робили розвертання туди-сюди поворотніми рядами, точнісінько так само робиться розвертання при заглибленні, тобто ви в'яжете, доходите до цього моментика. Для розміру S виберете 4 перші петлі, а далі по 5 петель. Для розміру M всі по 5 петель, для розміру L і XL перші 4 розвороти по 5 петель і останній розворот 6 петель у вас буде. І ви зробили це заглиблення попереду. Далі йдемо, переходимо, скільки ж нам ще треба відв'язувати погону. Для того, щоб зрозуміти, відв'язувати погон, ми вже його відв'язали 20 рядів. Кожен раз робили прибавляння у кожному ряду. І у нас виходить ось уже такий погончик. Тому далі ми йдемо з вами і визначаємо довжину погону. Тобто, на погон, як я вам показувала в своїй таблиці, було відведено 13, 15, 17, 19 сантиметрів відповідно до розміру виробу. S, M, L, XL. Ще раз нагадую. Перемножаємо на щільність петель, щільність рядів в одному сантиметрі. І виходить, що для розміру S нам потрібно 40 рядів погону, для розміру M 46 рядів, для розміру L 52 ряди, для розміру XL 58 рядів. Відповідно, з кожного етапу відняли по 20 рядів, які відв'язали, і дов'язуємо необхідну кількість рядів. Після чого переходимо на вив'язання другого етапу реглану погон.
Тут ми будемо з вами вив'язувати, так сказати, пройму нашого виробу. Ось оцю частинку, яку я вам зараз показую, ми будемо в'язати. І ця частинка також в'яжеться, умовно, з двох частин складається. Але прибавляння ми будемо робити через один ряд. І вже будемо прибавляння ми робити в рукавах. В середині рукаву спочатку ми будемо. Тобто, якщо ми тут робили перед погоном, то тепер ми будемо вже робити в середині погону. Тобто, ми б робили перед і після маркера, да? То тепер ми будемо робити після маркера і перед маркером. Тобто всередині самого процесика в'язання робиться прибавляння. Скільки нам потрібно відв'язати рядів для нашої пройми? Ми також само перераховуємо, у нас є ряди 14, 15, 16, 17 см довжина нашої пройми з урахуванням довжини нашого погону. Це 43, 46, 49, 52 ряди відповідно до розміру S, M, L і XL. І далі ми спочатку робимо прибавляння тільки по рукавах, а по спинці переду ми не робимо прибавлянь. І нам потрібно буде це відв'язати 2 треті нашої частини пройми. 2 треті пройми. Тобто що роблю я? Я розділяю кількість рядів на 3 частини, потім множу на 2 частини, і виходить, що спочатку 29 рядів в розмірі S, 31 ряд в розмірі M, 33 ряди в розмірі L і 35 рядів у розмірі XL. Робимо прибавляння тільки по рукаву. Потім залишені 14, 15, 16 і 17 рядів ми будемо робити прибавляння і в рукаву, і в спинки через один ряд. В даному випадку я рекомендую чередувати, щоб було дуже гарно, щоб не було дірочок ніяких рекомендувати. Тобто, якщо ви, наприклад, в непарних рядах робили прибавляння по рукаву, то залишайте, а вже в парних рядах робіть прибавляння по передній частинці. Тоді буде так зручно. Це моя особиста рекомендація. Після чого, як ви відв'язали необхідну кількість рядів, набираємо на підрізи. Тут підрізи. Як правило, я набираю завжди 5-7 петель в залежності від виробу. Тобто я, як правило, приміряю виріб на собі. Якщо у мене все там добре мене влаштовує, то набираю десь 5 петель, щоб ще була якась свобода руху. Якщо мене не влаштовує, то додаю 7, буває 10 в залежності від пряжі. Я зараз рекомендую вам 3, 5 і 7 петель відповідно до розміру. Після чого, як ви набрали на підрізи, ми в'яжемо довжину петель по светру 39, 41, 43 і 45 см. Я відрахувала, це буде 120 рядів для розміру S, 126 рядів для розміру M, 132 ряди для розміру L і 138 рядів для розміру XL. Після чого переходимо на в'язання рукава. Звертаємо увагу, що рукава на малюнку доволі довгі. Вони йдуть прямі, але швидке звуження йде в кінці ряду. Тобто ми відв'язуємо стільки ж рядів, скільки нам потрібно, бо довжина рукавів і светра я порахувала по таблиці, вони однакові. Але останні два ряди я б рекомендувала зробити збавляння по дві петлі разом, прив'язати і закрити петлі в рукавах. Ось ваш светр готовий, робимо ВТВ і насолоджуємося виробом. Бажаю вам рівних петелек!